Добре, домовились. Давайте без цієї локальної політики. У нас є велика політика, і ми її сьогодні разом робимо. Моє враження зараз, так само звернення до журналістів. Я буду сьогодні набагато гостріша у бік влади по відношенню до всіх попередніх днів. Я трималася, мене батьки виховували ніколи не говорити грубі слова до старших. І я, попри все те, що я думаю про владу, не дозволяла собі говорити гострі речі. Але влада абсолютно чітко нехтує нам. Коли я побачила прес-конференцію Януковича, я була просто принижена його поведінкою. Це є абсолютно приниження всіх нас. Послухайте, це не для того, щоб йому сьогодні кидати ганьба чи якісь інші. Повірте, він навіть і цього не вартий, як людина після цього. Сісти з розгубленим обличчям, абсолютно бігають очі, він навіть не може сфокусувати погляд, він настрашений. Він не знає, не може сформувати речення, він заїкається, в нього голос тремтить. Тут навіть не треба бути психологом, щоб не розшифрувати його поведінку, що людина впаде зараз, настільки він хвилюється. І я його теж розумію. Я розумію, чому йому ноги трусяться. Він розуміє, що зараз він може втратити владу. Абсолютно точно. Віктор Федорович, якщо ви не підпишете угоду, ви втратите владу. Це абсолютно очевидно. І якщо вам ваші помічники цього не пояснять, ви просто не маєте зараз ніякої взагалі майбутнього. Ви не будете далі президентом. Взагалі. Ви підете зараз проти свого народу. Ви не бачите, що тут робиться. Тут люди третю ніч мерзнуть заради своєї країни, ви сидите в теплі. Ви хоч би раз з нами постояли тут цілу ніч, зірвали би голос, посадили би своє здоров'я, і тоді ви би відчули те, що відчуваємо ми. Ну добре вам сидіти на прес-конференції з журналістами, які бояться навіть вам поставити гостре питання, і плескати нам в долоні. Каже, я плескаю тим, хто вийшов за євроінтеграцію. Та дякуємо. Та щиро дякуємо, аж підскакуємо, як каже мій тато. Я вам хочу сказати, будь ласка, дзвоніть своїм знайомим, пояснюйте їм, що якщо сьогодні, завтра не буде великої кількості людей на Майдані, він так і буде сидіти і плескати нам з такою іронічною посмішкою в долоні. Я дуже прошу, все, я не буду більше чіпати сьогодні його. Хай він робить висновки, будь ласка, журналісти, поставте цю мою заяву, скажіть, що це просто приниження, ми звертаємося до президента, це приниження нас як нації. Не можна так, це не презентабельно для президента. Він не має права на коліна ставити імідж України. Він, це не його зараз повноваження. Він зробив велику помилку на міжнародному рівні, він опозорив країну. Він має зараз не плескати в долоні, а сидіти і думати, як виправити цю помилку. В нього один вихід. Він має знайти можливість і знайти силу в собі, підписати угоду і привести нас в ЄС. Все. Більше він нам ні за яких причин не потрібен. Якщо він цього не зробить, він нам не потрібен. Взагалі, яка його далі функція? Що він зробить? Він не може нічого зробити. Все. Я не хочу його критикувати далі. Ви зрозуміли, ми сьогодні йдемо зі студентами худою, і це найбільш важливо. Збирайте, будь ласка, друзів, мобілізуйтеся тут. У нас є найбільша мобілізація студентства. Студентство зараз таке, як в 90-х. Студенти 90-х зробили незалежність. Студенти 2013 року мають зробити євроінтеграцію. Студенти – найбільша сила. Молодь – найбільша сила. Чесна сила, відверта, щирі і трохи навіть наївні. Але через це вони сила, тому що вони не зап'ятнені нічим. Вони тільки хочуть просто мати нормальну працю і майбутнє завтра. І все, вони хочуть мати гарні сім'ї, гарне кохання і гарних дітей. Все, вони найщиріші. Допоможіть студентам вистояти. Їм дуже важко. Вони тут бавляться, стрибають. Вони стрибають і говорять, хто не скаче, все, тихо. Той, хто скаче за ЄС, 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 той, хто скаче за ЄС.
І це є креативність нашого Майдану. Ми постійно робимо гарні вигуки, ми постійно робимо цікаві вигуки. Ми не говоримо це такими, знаєте, негативними бубнячими голосами. Ми говоримо це з оптимізмом, з радістю. У нас піднесені емоції, тому що ми знаємо, що цією енергією ми виправдаємо наше побажання до Бога. Ми просимо Бога захистити нашу країну, наш Майдан. Ми молимося сьогодні за Україну, за всіх нас. Я вам дуже дякую. Нас сьогодні набагато більше. Коли ми в першу ніч тут були, нас було, може, 100 чоловік лишалося. Але ми співали до 7 ранку українські народні пісні. У нас не було мікрофонів, взагалі техніки. Тому я зірвала голос. Стояв один скрипаль, грав на скрипці, і ми співали, тільки було чути наші голоси. Але ви бачите, скільки нас сьогодні. Все це недаремно. Я звертаюся до всіх, хто зараз ще думає, що немає сенсу виходити на Майдан. Це неправда. Будь ласка, всі, кому, як вже сьогодні з планами, відкладайте свої роботи, відкладайте свої плани. Нема нічого важливішого зараз, ніж привести Україну в Європейський Союз. Немає більш важливих справ. Немає більш важливих справ. Приходь на Майдан. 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 І ще одна традиція нашого Майдану. Ми позбавили Майдан будь-яких лідерів. Ми позбавили Майдан будь-яких можливості його очолити. Ніхто не очолить Майдан, не буде лідерів. Майдан, до Майдану можна тільки приєднатися, можна стати тільки його частиною. І ми просили всіх політиків стати частиною Майдану і нікого не очолювати, не виходити і не казати: «О, ура, тепер пішли, посадіть мене, будь ласка, в крісло». Будь ласка. Тому вірте в цей Майдан, тому що тут немає лідерів, ніхто не скористається нашими голосами і ніхто не скористається тим, що ми тут зібралися. Це ми виганяємо одразу. Тут бояться виходити навіть народні депутати, не раз думають, чи піти їм сюди чи ні. Тому що навіть вчора, коли виходили і пробували говорити навіть якісь абстрактні речі, студенти відразу відморожувалися, вони не підтримували це. Тому тут лунають тільки чесні слова. І всіх ораторів ми завжди просимо не говорити ніякої агітації. Лише одна агітація – за Україну, за ЄС. За Україну, за ЄС. За Україну, за ЄС. За Україну, за ЄС. Ще одна толерантність нашого Майдану. Ще одна толерантність нашого Майдану. Ми не говоримо проти когось. Ми не говоримо, що ми злі на когось. Ми не говоримо, що нам хтось дуже заважає. Ми не говоримо цього. Ми є позитивні. Ми є симпатичні. Ми є привабливі. Ми є Україна, гарна, красива дівчина, завжди вродлива. І це є наша поведінка. Тому я звертаюсь до всіх ораторів. Завжди говоріть позитивні, конструктивні промови. Нікого не сваріть, нікого не ганьбліть. Зараз єдина можливість зробити позитив і піти в ЄС. Все, дякую вам, брати, сестри. Тримайтеся, не мерзніть, рухайтеся, співайте, майте гарний настрій. А я пішла за студентами, і ми вернемося сюди до вас. Будьте всі тут сьогодні, тут тепло. Є гарні люди, які роблять чай, канапки. Мобілізуйтеся, приносьте сюди ще їжу, приносьте.